Вітаю глядачів телеканалу «Репортер» в нашому ефірі студії. Я її ведучий Юліан Аксьонов. Сьогодні до нас у гості завітала Алла Марченко, начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області. Вітаю вас, Алло. Вітаю. Алло, пропоную вам нашу бесіду розпочати з негоди, яка була минулого тижня, як зустріли її, так би мовити, патрульні. Ми бачили, що вистачало роботи, треба було перекривати траси. І при цьому ще нагадувати водіям про правила безпеки і ще поясняти, чому туди їхати не можна. Так, а ще до цього нагадую, що ще у нас є виклики на лінію 102, які також обов'язково потрібно відпрацьовувати. Тому навантаження було досить серйозне, але ж ми відпрацювали все. Так, дійсно, велика проблема стала саме в напрямку автодороги Київ-Одеса. Було перекриття, зупинили тимчасово фури, тому що були замети, була складна, досить складна обстановка на дорогах. Тому спільно з комунальними службами максимально відпрацьовували, але ще й вислуховували від водіїв вантажного транспорту. З одного боку, ми розуміємо, що людям потрібно їхати, це робота, це життя, їх очікують вдома та все інше. А з іншого боку, якщо зупиняється посеред дороги в заносі вантажний автомобіль, він перекриває рух абсолютно для всіх других транспортних засобів, які рухаються. І тоді починається колапс, тоді починається біда. Саме тому і було прийнято рішення не патрульної поліції, це було спільне рішення, і в більшості це аналізує «Укравтодор», як по всій країні, так і відділення управління, яке працює на території Одеської області, а ми працюємо разом. Тому зупиняли, попереджали, нагадували, інформували, де водії можуть і мають можливість максимально зупинитися та максимально знаходитись в таких условіях, які для них більш-менш підходять. Відпрацювали, нагадали. Але нагадаю, що і на сьогоднішній день є проблема, тому що в Києві, Київській області триває негода, є проблеми з рухом, і тому знов-таки перекрили рух в напрямках і не тільки Одеської області, в напрямку Києва, Київської області. Тому зупинили знов вантажівки, працюємо максимально, попереджаємо, розмовляємо, доводимо це водіям вантажного транспорту і фільтруємо їх. Є такі, які намагаються об'їхати поля, потім вони вже розуміють, що на виїзді з Одеси їх можуть зупинити, починають об'їжджати, але ще у нас є пост на дачній, і також далі також розставили екіпажі для контролю, тому що необхідно зупинити автівки для того, щоб навести там порядок, а не зробити ще більш проблеми. Бачимо, що поступово збільшуються суми штрафів, але ДТП, аварії від цього менше не Немає тої тенденції зниження. Як вважаєте, чому так? Дивіться, у нас згідно статистики, січень місяць, так, у нас, що ми бачимо? Зменшення кількості ДТП з постраждалими, але збільшена кількість в порівнянні з минулим роком, збільшена кількість ДТП з механічними пошкодженнями. Перше – це неувага водіїв, друге – це ігнорування правил дорожнього руху, третє – це більш плотний трафік транспортних засобів. Як результат, в більшості це недотримання швидкості, недотримання дистанції. І як результат, це вже зіткнення з механічними пошкодженнями. Тому продовжуємо працювати, але цей місяць поки що акцентувати увагу на швидкості ми менше стали, тому що негода, тому що сніг та ожеледиця. І, звісно, ми не працюємо струками, бо і погода не дозволяє, та й інших проблем досить багато. Але слизька дорога – це недотримання дистанції. Як результат, ми бачимо, що є дорожньо-транспортні пригоди. Наприклад, коли в понеділок була ожеледиця, дощ, який замерзав, ми до 12-ї години дня отримали 25 ДТП механічних на території міста. Нагадаю, що в середньому за день, звичайний робочий день, 25-30 ДТП. Але ж саме зранку виїхали всі, хоча всіх попереджали, інформували, зверталися, нагадували. Але ж поїхало досить багато транспорту, дорога слизька, все змерзло. І як результат були зіткнення механічні. З постраждалими ДТП в понеділок не було, але до
обіду насипали саме цих ДТП. Потім автівок стало менше, тому що я контролювала ситуацію, мені доповідали командири, а також виїхала потім з обіду по місту і помітила, що дійсно водії виїхали, побачили, що воно ускладнюється, і тому вже до вечора автівок стало менше, і кількість ДТП в нас за цей день зупинилася на цифрі 36. Хоча бувало влітку, наприклад, день, коли дощ, для Одеси це також біда та проблема. Ми могли отримати цифру 70 ДТП з механічними пошкодженнями. Це ті, що ми оформили, а ще які рішили на місці саме питання або склали європротокол. Зараз все ж таки більш-менш прислуховуються, дотримуються, але проблема залишається. Все ж таки вона є. Нещодавно, у понеділок, у мері обурилися ситуацією на дорогах. І, в приклад, поставили ДТП, де нещодавно на вулиці Розумовській, здається, нібито п'яний водій, не знаю, ще експертиза була чи ні, збив двох дітей прямо на пішохідному переході. Скажіть, до вас звернення якесь надійшло і як ви будете реагувати? Так, дійсно, нагадаю, що була така страшна біда, дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиці Розумовської та М'ясоїдівській. Водій автомобіля «Тойота» рухався по Розумовській, виїхав на перехрестя на червоний сигнал світлофора, скоїв зіткнення з автівкою «Форд», яка їхала на свій зелений, а потім по інерції вже продовжувала рух. І скоїла наїзд на дітей, які переходили дорогу, також на зелений сигнал світлофора. Потім вже автівка зупинилась на тротуарі. Діти отримали значні тілесні ушкодження. Вони знаходяться в лікарні. Я вчора запитувала, як там стан дітей. Їх вже з реанімації забрали. Мама знаходиться поруч, надається допомога. Але проблема залишилася. Так ось, водій. Хто був за кермом автівки «Тойота»? Молодий чоловік, 20 років, з явними ознаками сп'яніння, які потім підтвердили в медичному закладі, тому що самі патрульні відвозили його до медичного закладу на перевірку. Дійсно, стан алкогольного сп'яніння підтвердили. Також зазначу, що цей чоловік ніколи в житті не отримував посвідчення водія. Він сів за кермо автівки самостійно і поїхав. І як результат така страшна біда. Цим вже займаються слідчі, матеріалами є заходи, він знаходиться в СІЗО, і цим вже займаються слідчі, які вже будуть збирати всі матеріали для того, щоб передати до суду. Так ось, на жаль, це перехрестя відноситься до місць аварійно-небезпечних, яких, іще раз повторюсь, на жаль, достатньо в нашому місті, і ми їх відпрацьовуємо. Це, знову ж таки, питання, яке нам прилітає від водіїв. З одного боку, чому ви нічого не робите, а з іншого боку, а чого це вони там стоять? Так ось, вони там стоять і будуть працювати. Ми не створюємо спецпости на цих перехрестях, але коли у екіпажа є вільний, скажімо, вільний час від викликів лінії 102, а командир направляє їх саме до цих місць, до цих перехрестів, і вони там контролюють рух транспорту. В разі порушення водіями правил дорожнього руху, їх зупиняють, з ними спілкуються, вони отримують штраф, або це адміністративний протокол, або це адміністративна постанова, якої вони повинні сплатити, а також профілактична бесіда. Нагадаю, що також є перехрестя, це як приклад, так, мінімально. Пушкінська, Велика Арнаутська, Рішельєвська, Успенська, Успенська, Канатна, Марсельська, Семена Палія, Натаїрова, як приклад, Приморський район, п'ята станція Фонтанської дороги. Потім площа Бориса Дерев'янка та інші. Тому працюємо, контролюємо та наводимо лад. Ще акцентую увагу на те, що, знову ж таки, останні дні водії намагаються скаржитися. Багато перехрестів у нас є, досить багато, це з круговим рухом. Такі як площа 10 квітня, знову ж таки, площа Дерев'янко. Водії на Островцях, там є островки, які виділені з смугою,
суцільною, білою, роблять там місця для паркування автівок. Але це не місця для паркування. Це є порушення правил дорожнього руху, перше. А друге, вони саме ці автівки вони перекривають для водіїв обзорність на перехресті, що додає проблем для виїзду на коло. Тому що це досить складні перехрестя, і водієві, щоб виїхати, наприклад, площа 10 квітня, досить складна, тому що її там додали по-іншому, не коло, головна дорога, а там вулиця Генуезька та проспект Шевченка. І досить складно там проїхати, і постійно такий досить складний трафік. Багато транспорту. Так ось ми працюємо, постійно працюємо, знову ж таки направляємо екіпажі і працюємо з водіями. То до того, якщо автівка значно перешкоджає руху транспорту, загороджає обзорність, її також можуть евакуювати. Тому зараз водіям я про це нагадую, щоб потім не утворювали якісь конфлікти, не писали скарги. Порушення є, будете відповідати за ці порушення. Упродовж теми ви сказали, водій був п'яний, а от ця болючіша стаття адміністративного кодексу, 130-та. А скажіть, скільки було складено матеріалів за останній час і чи є якісь тенденції на зменшення чи збільшення людей на підпитку за кермом? На жаль, зменшення поки ми не бачимо. Якщо брати січень місяць, то 275 водіїв отримали адміністративні протоколи та будуть вже відповідати за це порушення в суді. А щодо лютого, я можу зазначити, на жаль, не тільки на вихідні дні вживають алкоголь та сідають за кермо, а також посеред тижня. Ніч з вівторка на середу – 5 фактів керування транспортом в нетверезому стані, а також зранку ДТП нетверезий водій не впорався з керуванням, в'їхав у 2 припарковані автівки. Потім ніч з середи на четвер – це 7 фактів керування транспортом в нетверезому стані, а також вночі на Французькому бульварі водій нетверезий створює ДТП, виїжджаючи на зустрічну смугу. Зіткнення, автівки розлетілися, водій намагається сховатися, потім він не дає документи, потім він там конфліктує, потім він намагається втекти. Його вже наділи кайданки, доставили до відділку поліції, вже там з'ясували його особу, та він отримав свої протоколи за порушення як статті 124, так і за статті 130. Це скоєння ДТП, а також це керування транспортом в нетверезому стані. І, на жаль, от такі факти. Я нагадаю, що в неділю ввечері також на вулиці Висоцького дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої розтрощені 7 автівок, та водій нетверезий, який намагався продувати драгер, але не міг стояти на своїх двох та тримався за патрульного. Йому було так важко. Зазначу, що драгер новий, і він показав, показники були більше 5 проміли. Але ж все ж таки перевірили, поки привезли другий драгер, через ровно через 30 хвилин перевірили його стан, вже драгер показував 2,01. Стан алкогольного сп'яніння є і досить серйозний. Склали всі матеріали. Тому, на жаль, ця проблема є. І можу зазначити, що є законопроект, який передбачає контроль, посилення контролю за водіями. Якщо я спочатку була не зовсім за, то дивлячись на те, що зараз робиться на дорогах нашого міста, тільки на дорогах нашого міста, ми поки що не беремо інші міста, то я все ж таки вважаю, що треба посилювати контроль, треба перевіряти водіїв, тому що таке відношення лояльне, воно виходить дуже серйозними проблемами. Несподівано для багатьох водіїв великогабаритного транспорту проблемною точкою чи напрямком, точніше сказати, став Іванівський міст. Кажуть, стоїть поліція і кожного, хто там їде на великій фурі, вони зупиняють і виписують штрафи. Але розкажіть нам, чому там знаходяться поліцейські, що вони там роблять?
А вони також там працюють. Нагадаю, що з 1 лютого обмежено тимчасово до кінця року рух вантажного транспорту через Іванівський міст у зв'язку з тим, що він знаходиться у досить аварійному стані. І зараз міська рада комісійно вирішує, які заходи приймати, які роботи проводити, щоб і залишити цю ділянку дороги в роботі, скажімо так, і щоб це було небезпечно і результативно. І саме тому перше рішення, яке було прийнято, це обмежити рух вантажного транспорту на цій ділянці. Також обмежили, є розпорядження, встановили дорожні знаки та проінформували всюди. Всюди і максимально. Але протягом тижня бачили, що проінформували, мабуть, це ми самі себе. Та інші ЗМІ це написали та й знають, але ж водії продовжують ігнорувати. Тому, знову ж таки, ми отримали зауваження і почали вже контролювати там рух з 5 числа. Там почали появлятися екіпажі, знову ж таки, появлятися, тому що ми там цілодобово не знаходимося, тому що, нагадаю, є ряд інших завдань. І почали працювати вже з водіями, і якщо є порушення, водій отримує штраф та бесіду щодо дотримання вимог розпорядження міського голови. Як результат, на жаль, все ж таки продовжують порушувати. Ви чули вчора, що є дуже багато варіантів відповіді водія, чому він туди їде. Але, знову ж таки, я сама перед тим, як туди їхати, поцікавилась питанням, а як їм їхати, варіанти є. Варіанти є, і не один варіант, а кілька варіантів, але треба продумати свій шлях і проїхати. Всі кричали і всім все заважало. Перш за все це винуваті патрульні, а потім всі інші. Дорожні знаки не там, і розташовані вони не так, і все інше. Але я нагадаю, що є правила дорожнього руху, є встановлені дорожні знаки. Водії вантажного транспорту – це люди з великим опитом керування транспортними засобами. Вони не отримують вчора посвідчення водія категорії «Б» і сьогодні сідають за кермо вантажівки. Ні, це досить серйозна підготовка, і чоловік, який сідає за кермо такого великого автомобіля, він несе відповідальність. Він має розраховувати все. Але потім, як з'ясувалось, коли вже поїхали камери, і я спілкувалася з водієм, він сказав, що об'їжджати – це паливо більше. Більше палива треба витрачати. Друге, хазяїн каже їхати так та сплачувати штраф. Я запитала, а щодо безпеки інших людей, безпеки нашого міста, безпеки транспорту, який рухається через цей міст? Відповіді немає. Це, в першу чергу, бізнес, мабуть, так сказали. На жаль, так. І кожен тільки думає за себе. Я проїду, а іншим заборонено. Ні, заборонено всім. І ми не можемо стояти на кожному перехресті, на кожному мості, біля кожних воріт, тому що тут небезпечно, тут небезпечно. Ми не маємо такої змоги і не повинні цього робити, тому що є правила, є закон, і треба це виконувати. Треба починати з себе, а не так, як більшість наших водіїв починають пальцем тикати, а що це я, а не він. Ні, не порушуйте ви. Продумайте свій маршрут. Є маршрути. Є досить маршрутів для того, щоб максимально небезпечно доїхати до місця призначення. Це перше. А друге, вантажний автомобіль – це не таксі, це не легкова автівка, це не маршрутне таксі, щоб роз'їжджати по місту там, де хоче сам водій, або йому сказали заїхати сюди в гості, там випити кави, а там забрати якийсь вантаж. Ні. Є маршрут. Продумайте його, заплануйте і рухайтесь максимально, дотримуючись правил дорожнього руху. Скільки водіїв отримали штраф у 255 гривень? А на сьогоднішній день це вже 79 водіїв. І всі були не згодні? А в більшості так. Вчора тільки один, коли ви поїхали, вчора тільки один погодився, що так, не прав, думав, що проскочу. Намагався заховатися за маршруткою, але дуже велика автівка. Не зміг, не сховався. Сплачую штраф. Сплати. Дуже яскраво, мабуть. І на прикладі Іванівського мосту, поясніть, будь ласка, нашим телеглядачам, ваші відносини між містом і поліцією. Де ініціатор, де виконавець?
Щодо робіт, встановлення дорожніх знаків, розробки маршруту руху вантажного транспорту, це все до міської ради. А ми виконуємо. Ми виконуємо те, що так, є порушення, є проблема, і ми працюємо. Ми не встановлюємо дорожніх знаків, ми не наносимо дорожньої розмітки, ми не встановлюємо світлофори або. Якщо є скарга, так, ми отримуємо її, ми розглянемо. Але нагадаю, що такі питання, що щодо організації дорожнього руху на території міста, це розглядає міська рада. Так, в нас є відділ безпеки дорожнього руху, і він приймає участь в комісійних питаннях під час розгляду будь-яких питань, наприклад, встановлення світлофорних об'єктів. Але ми не головні. Ми знаходимося в складі комісії. Один із наших співробітників, не більш того. А всі основні питання щодо проведення робіт, щодо модернізації, наприклад, перехрест, таких як на вулиці Разумовській, тому що за цей тиждень дуже багато питань я отримала. Що ви там робите? Чому ви не змінюєте щось? Ми можемо внести пропозиції. І не більш того. А вже все це обробляє та приймає рішення саме міська рада. Ми співпрацюємо, ми приймаємо участь, але все рішення приймається, ще раз повторю, міською радою. Але з'являється все більше інформації у стрічках новин. Буцімто поліція, патрульна поліція отримує більше повноважень. Мої колеги це назвали, що поліція отримує більше повноважень для безпричинної зупинки транспорту. Так чи ні? Про що йде мова? Це є такий законопроект, який ще на розгляді, його не прийняли. Це буде додано, якщо буде прийнято. Ще один пункт щодо зупинки транспортних засобів для перевірки водіїв на стан алкогольного сп'яніння. Алкогольного або наркотичного. І там прописані дні, вплоть до того, що і години, коли це буде дозволено робити. Якщо це буде прийнято, ми будемо працювати в рамках цього пункту також. Поки що це на розгляді і очікуємо, яке буде прийнято рішення, так або ні. А ще повернення технічного огляду? А щодо технічного огляду, якщо він буде повернутий, то буде проводити це не патрульна поліція, це будуть незалежні станції, які будуть цим займатися. І патрульна поліція до цього, я читала також законопроекти, відношення не буде мати. Там буде відношення до сервісного центру та будуть незалежні представники. Це не так, як було раніше, коли була Державтоінспекція, станції технічного огляду, і там вже казали, там корупція, не корупція і все інше. Зараз, якщо ми будемо роздивлятись той законопроект, який намагаються зараз там розглядати, то відношення до нас ніякого немає. Тобто патрульні не будуть питати у водія, покажіть нам свідоцтво про проходження? Ні. Технічного огляду. Тільки у сервісних центрах. Сервісний, я не можу зараз сказати точно, але щодо відношення саме проведення цього, то точно не до нас. Точно не до нас. Угу. І скажіть, будь ласка, чи є перспектива і коли це може бути, як у Києві запрацюють камери фіксації, автоматичної фіксації порушення правил дорожнього руху в Одесі? На жаль, поки що в мене ніякої інформації на цей рахунок немає, ми нічого не отримували, але дуже очікуємо, тому що я вважаю, що це дійсно необхідно для нашого міста. Інших варіантів я не бачу, тому що підвищення штрафів, ну це таке, це складне дуже питання. Але якщо будуть камери, які будуть працювати, які будуть вимірювати швидкість, контролювати правила маневрування та правила проїзду перехрест, і саме це може стабілізувати стан аварійності на території міста та виховати, дисциплінувати наших водіїв. Тобто вони не тільки будуть фіксувати порушення швидкісного режиму, ще й... Я мрію, що буде і маневрування, і в Києві поки що це швидкісний режим. І цього теж достатньо, тому що є вже позитивне направлення того, що є вже зменшення аварійності, і люди вже стали дотримуватись правил дорожнього руху на ділянках не тільки там, де камери, а й по місту. Тому ми поки що очікуємо, будемо
мріяти, що це буде дуже скоро. Знову нас чекає погіршення погоди. Як ви готуєтесь до цього? А ми завжди готові. Ми працюємо в штатному режимі, але на сьогодні ми вже готові, скажімо так. Негода, так негода, виїжджає в нас, ми працюємо в графіку, заступає батальйон. В разі, якщо є проблеми на дорогах, в нас є ще й відділ безпеки дорожнього руху, який також постійно контролює стан, отримує оперативну, оперативну інформацію і постійно комунікує з комунальними службами. А на сьогодні я перед ефіром спілкувалася з заступником начальника управління, запитала, так, готовність є, тримаємо інформацію під контролем щодо погоди, і є вже також взаємодія з комунальними службами, готовність номер один, скажімо так. Алло, дякую, що завітали до нас, знайшли час, відірвалися від дуже складної служби. Я нагадаю, що в наших гостях була Алла Марченка, начальник прес-служби патрульної поліції в Одеській області. Будь ласка, пам'ятайте про правила дорожнього руху, не нехтуйте їм, залишайтеся на репортері, буде цікаво, на все добре.